Вже традиційно я радий, що мене запрошують на такі важливі заходи. Це завжди Полтава вітає такою теплою і гарною атмосферою. Сьогодні ще й погодою чудовою. Я радий, що Полтавський університет він розвивається. І як приклад, це є нові лабораторії, які з'являються, нові технічні можливості, які з'являються в університеті. Це є студенти, які мають нагоду проходити найкращу практику в найкращих міжнародних компаніях, що ми, звичайно, підтримуємо. І, як приклад, це і цей зал. Я був дуже приємно вражений. Перший раз в ньому буду брати участь в цьому заході, в цьому залі. Чудовий приклад того, як можна рухатися. І, як правильно сказав пан ректор, що конкуренція здорова, вона породжує рух вперед.